Слава Україні! Її волелюбним мешканцям і воїнам-визволителям! Обстановка в зоні відповідальності Сил оборони Півдня динамічна та напружена. Наші підрозділи продовжують активні дії, тримають ініціативу на закріплених територіях і перевагу у вогневому ураженні. Ворог продовжує оборонні дії, залишає блокпости на окупованій території, перерозподіляє сили та засоби, переміщує колони техніки, виставляє бетонні доти, укріплює наявні рубежі і облаштовує нові. Триває контрбатарейна боротьба. Обстрілюються території вздовж лінії фронту із застосуванням РСЗВ, важкої артилерії, мінометів, танків. З метою оточення положення наших військ та коригування вогню артилерії, противник досить активно застосовує безпілотні літальні апарати-розвідники. Нашу авіацію нанесено 4 удари по системах протиповітряної оборони та скупченню ворожої техніки, зокрема у укритому ангарі. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 167 вогневих завдань по пунктах базування, логістичних об'єктах та транспортних артеріях на тимчасово окупованій території. Знищено 32 рашисти, танки, ще 9 одиниць іншої автобронетехніки. В Баштанському районі поблизу Снігурівки знищено 2 склади з боєприпасами. В Чорному морі функціонування зернових коридорів продовжиться за планом Стамбульського координаційного центру. Корабельне угруповання ворожого флоту складається з 7 бойових кораблів, але жодного боєздатного ракетоносія для бойового чергування не знайшлось. Однак зміна обстановки, зокрема і в розстановці сил в морі, може змінитися дуже швидко, як і статися пуск ракет. Не нехтуйте попередженнями про ракетну небезпеку, сигналами повітряних тривог. Ворог продовжує погрози і шантаж ударами по критичній інфраструктурі. Ймовірність застосування дронів-камікадзе також на досить високому рівні. Намагайтеся ощадливо ставитись до енергоресурсів, не перевантажувати системи комунікацій та регулювати споживання. Не сповіщайте навіть позитивно, на ваш погляд, новини про дії наших підрозділів. Передчасний витік інформації може вартувати життя як воїнам-визволителям, так і мирним мешканцям тих населених пунктів, де триває військова операція. Не піддавайтеся на провокації. Пам'ятайте, що паніка – зброя ворога. В свідомості, витримці, силі духу – секрет нашого невпинного руху до перемоги. Наближаємо її разом.